Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за жестову мову Галині Воротніковій. І сьогодні ми говоритимемо про те, як зміняться кордони районів Запорізької області, а також про те, чи приєднаються селища Кушугум, Балабине та Малокатеринівка до Запоріжжя. Принаймні, про це йшлося під час зустрічі представників цих селищ 3 червня. На цій зустрічі побували і кореспонденти Суспільного, тож я пропоную, давайте подивимося, як це відбувалося, перш ніж розпочати бесіду у студії. Під час зборів представників 3 селищних рад обговорили ймовірні умови, ризики та перспективи об'єднання. Якщо добровільного злиття не станеться, то згідно реформи децентралізації у наступному році вони автоматично приєднаються до Запоріжжя. Перемовини про об'єднання 3 селищ в єдину громаду тривають 5 років. Тобто сюди входить, отут десь Балабина впроти, Кушугум, Малокатеринівка. От вони хочуть, щоб об'єднати в Запорізьку міську об'єднану територіальну громаду. Думали, проводились обговорення, сходи проводили з громадян. Люди були не проти об'єднання, але чомусь на даному етапі це питання якось так замовчало. Але ми не проти об'єднання, ми не спроможне селище, ми не виживаємо стільки за рахунок свого бюджету, нам дотації з району. І для нас таких перешкод немає. Як поведе себе Кушугум, ми не знаємо. Треба думати, треба рахувати, треба питати мешканців та фахівців і приймати відповідні рішення. Саме великі проблеми – це водопостачання, це найбільше. Якщо у нас сміттєзвалище, централізований вивіз сміття на Балабину вже налагоджено 9 років, Кушугум тільки 2-й рік, Малокатеринівка там років 4-5. Є проблеми своєобразні, але це все вирішується. Якщо є десь і воно працює, то воно буде працювати і надалі. Тому, а з приводу водопостачання, нам постачає Балабина, Кушугум, Малокатеринівка, КП «Водоканал» міста Запоріжжя, і тому виникають завжди проблеми, тому що єдине підняття територія, Балабина найнижче, Кушугум вище, Малокатеринівка ще вище. Тому йдуть перебої, і люди не вистачає тиску. Тому я розумію, це питання економічне, фінансове зі сторони міської ради, втрати несуть. Да? Тому ми повинні самі також себе обслуговувати всіми комунальними послугами, вивіз сміття, водопостачання і так далі. Об'єднання відбувається за певною процедурою. Після кількох громадських слухань та перевірок всіх необхідних рішень і документів, у випадку загальної згоди, у громадах упродовж жовтня-грудня проведуть вибори. У нас на території Запорізької області є громади, які об'єдналися за принципом «один район – одна громада» і вправляються зі своїм господарством дуже вдало. Тому розмір території в цьому немає головної ролі. Звичайно, чим краще велика територія, тому що територія об'єднаної територіальної громади великого масштабу отримує можливість оперувати великою кількістю ресурсів. І при цьому мова йдеться про ресурси не тільки, наприклад, там надра або якісь гроші. Це і людський ресурс. На друге, як щоб вижити, Андрій Юрійович. Для початку, щоб приділитися, треба взагалі, наскільки це ліса. Ну так приїхали би люди і об'яснили. Нині в регіоні створено 55 об'єднаних територіальних громад. Аналогічні перемовини відбуваються одразу в декількох районах Запорізької області. Я вітаю у нашій студії Маргариту Трипольську, регіональну консультантку з юридичних питань Асоціації міст України. Добрий вечір, пані Маргарита. Добрий вечір. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ви можете телефонувати до студії за телефоном 239-02-19, задавати свої запитання у прямому ефірі, будемо на них відповідати. Також триває наживо трансляція на нашому сайті, також у Фейсбуці, на нашій сторінці UA Запоріжжя. Долучайтеся до обговорення, ставте свої запитання у коментарях, будемо відповідати. І от, власне, ми подивилися сюжет, перемовини у цих 3 селищах щодо об'єднання тривають вже протягом останніх 5 років. І от я хочу, ми ще підготували мапу, от, щоб наші телеглядачі згадали, де ці селища розташовані. От Балабине, Кушугум, Малокатеринівка і от яка відстань до Запоріжжя. І чи є кінцевий термін для об'єднання ОТГ?
Ну, наразі немає якоїсь кінцевої дати саме завершення добровільного об'єднання територіальних громад. Але всі ми розуміємо, що наступного року мають відбутися чергові місцеві вибори, в яких будуть брати участь абсолютно всі громади. Не тільки ті громади, які там не об'єдналися, там не пішли по процедурі добровільного об'єднання, але й ті громади, які вже пройшли перші місцеві вибори. Тобто саме чергові місцеві вибори, вони будуть повсемісними для всіх територіальних громад. І тому наразі немає законопроєктів, які, наприклад, визначали б кінцевий термін добровільного об'єднання. Але всі ми розуміємо, що рано чи пізно це має відбутися, що процес добровільного об'єднання, він є досить таким активним, і щорічно, щомісячно кількість об'єднаних територіальних громад збільшується, динаміка, вона позитивна. Ми бачимо, що вже не треба проводити якісь там агітаційні заходи для того, щоб там громадам роз'яснити, що треба об'єднуватися. В принципі, всі на сьогоднішній день, 99,9% громад, вони розуміють переваги, преференції, що отримує саме об'єднана територіальна громада. Але у кожної громади, яка досі не об'єдналася, є власні причини, чому вони цього не роблять. Або це об'єктивні причини, так, є певні фактори, які заважають, або певні суб'єктивні фактори персоналі, певні, які просто не хочуть, щоб відбулося добровільне об'єднання. Але за тим планом, який затверджений урядом щодо саме завершення процедури завершення реформи децентралізації влади, проведення адміністративно-територіальної реформи, повинен бути розроблений новий районний рівень. Тобто ми розуміємо, що наразі 20 громади і мають чергові місцеві вибори відбутися саме на новій територіальній основі. Які причини, чому не можуть об'єднатися? От на сьогоднішній день дійшли згоди ці три селища, Кошугум, Балабине чи Мала Катеринівка? Це така давня історія. Кожен рік ми збираємося, ми багаторазово представники Асоціації міст України виїжджали до цих громад, спілкувалися, але є ряд факторів, які заважають утворенню саме Кошугумської громади. В першу чергу ми бачимо, що є велика ініціатива від Балабинської селищної ради. Так? Тобто вони ініціюють даний процес, наполягають на утворенні даної громади. Є певна ініціатива від Малокатеринівської громади, але немає ініціативи від центру, саме центру даної громади. І отут є основна така зачіпка, тому що за законом, в принципі, якщо немає згоди всіх громад, то громада може бути утворена шляхом часткового об'єднання. Є саме таке положення в законі, але не згода саме центру, вона заважає. Так, це Кошугум. Але є ряд інших економічних факторів, на яких неодноразово звертали увагу саме представники Кошугумської громади, і ми не можемо не погодитися з ними, тому що це об'єктивний фактор. Це те, що це три селищні громади. А для чого громади об'єднуються? В першу чергу, не тільки просто створити громаду, а отримати фінансові ресурси. Всі громади зацікавлені в тому, щоб отримати субвенцію на розвиток інфраструктури. Але, на жаль, ця субвенція, вона надається саме на сільську територію, на сільських жителів. Так? І тут три селищні громади, які утворюють величезну таку кошугумську громаду, але ні копійки даної субвенції вони не отримають. Тому це такий вагомий аргумент для них. Єдиний для них плюс – це те, що вони можуть об'єднатися, укрупнити свою територію, більше можливостей для взаємодії внутрішньої. Є додаткове фінансування – це податок на доходи фізичних осіб, але і багато нових повноважень. Тому це трошки гальмує утворення цієї громади. Вони розраховують цьогоріч ще встигнути отримати ці гроші? Вони не зможуть їх отримати цього року, навіть якщо вони в цього року об'єднаються. Я маю на увазі ці субвенції, які призначені саме для селищ.
для селищ не передбачені субвенції. В тому ж і питання, що вони, навіть якщо вони утворюють цю громаду, вони не отримують жодних коштів саме субвенції на розвиток інфраструктури, тому що це селищна територія. А дана субвенція, вона надається лише на сільську територію. Тобто, як, наприклад, якщо велике місто об'єднується з маленьким селом, то дана субвенція, вона розраховується лише на територію і на кількість жителів саме сільської території. І дана міська громада, вона може отримати цю субвенцію. Дана громада, величезна, селищна, вона не має права за законом отримати цю субвенцію. І це такий камінь, який заважає утворити дану громаду, тому що вони не розуміють таких, ну, масштабних переваг для себе. А який вихід може бути з цієї ситуації? Тобто примусове об'єднання? Так, це те, що, про що говорилося в сюжеті, що в принципі з позитивів, що я можу зазначити, що в перспективному плані, який затверджений розпорядженням Кабінету міністрів України, остаточні зміни внесені у лютому цього року. У нас, до речі, є скрін цієї постанови Кабінету міністрів. Якщо можемо подивитися, глядачі побачили. Від 16 вересня 2015 року. Це про затвердження перспективного плану формування території громад Запорізької області, розпорядження Кабінетів міністрів України. От. І так, в цьому саме в остаточній редакції передбачена саме Кушугумська громада, яка саме передбачає об'єднання цих трьох громад, про які йшла мова у сюжеті. Казали про те, що примусово приєднають до Запоріжжя. Ну, таку інформацію на сьогоднішній день, ну ми також подивилися ці документи і також зробили вибірку, от можна навіть подивитися, що у перспективному плані Кушугумська об'єднана територіальна, от Запоріжжя окремо йде, Запоріжжя, тобто тут не передбачено об'єднання ні з ким. І Кушугумська от об'єднана територіальна громада – це Кушугумське селище, Балабинська та Малокатеринівка. Тобто вони йдуть окремо. От, а звідки тоді ці думки пішли про те, що якщо вони не об'єднаються зараз, ці три селища, то їх приєднають примусово до Запоріжжя? Ну, потрібні певні аргументи для того, щоб переконати. Але хочу зазначити, що ми неодноразово проводили зустрічі в Запорізькій міській раді. Ну, поки що немає такого гарячого бажання саме приєднати ці території. Можливо, в майбутньому, навіть коли буде створена Кушугумська громада, така ініціатива виникне. Тобто не можна просто когось до когось примусово приєднати поки що, без бажання тієї та іншої сторони. Зі сторони Запоріжжя не було поки що таких ініціатив, хоча ми розуміємо, що це гарно, коли до міської громади приєднуються суміжні сільські або селищні території. Тобто план поки що такий, для того, щоб саме втілити у життя те, про що говорилося у сюжеті експертам, необхідно вносити зміни до перспективного плану, передбачити, що саме Запорізька міська громада буде включати в себе ще ці три селищні території. І лише тоді можна казати про те, що може бути перспектива примусового приєднання. Поки що, ну, такої саме, ну, це можлива майбутня перспектива, тому що і уряд, і Мінрегіон, і Асоціація міст України неодноразово наголошувала на тому, що є величезні плюси у приєднанні до саме міст обласного значення. Це, ну, тема взагалі окремої програми. Плюси для кого? Для Запоріжжя чи для громад? Не тільки для Запоріжжя, для інших міст обласного значення, тому що у нас лише Бердянськ скористався даною процедурою, тому що для міста, коли воно повністю оточене громадами, так, у нас поки що немає такої процедури і немає закону про агломерації, який дозволяє більш, ну, скажімо, на менш вагомих і бюрократичних умовах співпрацювати. Це буде легше, коли приймуть законопроект про міські агломерації. Але поки що, коли буде ОТГ і місто обласного значення, дуже важко буде втілювати спільні проекти, так, розвиватися обом територіям. Для міста дуже важливо мати розвиток. А сільська або селищна територія, в свою чергу, буде мати можливості міста, яких немає у наших сільських територій. Це гарні кадри, фахівці, які зможуть залучати ресурси, додаткові кошти інвесторів і таке інше.
А як взагалі мають змінитися кордони районів Запорізької області? І коли це станеться? Так, це знову ж таки взаємопов'язані такі речі. Ми розуміємо, що ми підходимо до завершення реформи саме в контексті об'єднання територіальних громад, але коли ми почали з цим працювати, ми побачили, і Запорізька область в цьому, скажімо так, є першою, тому що серед 18 районів, які на 100% охоплені громадами, саме Запорізька область має 4 таких райони. В цих районах працюють районні адміністрації, районні ради і ради ОТГ, які просто вже не знаходять місця разом у даних районах. Тобто на одну територію три органи влади, фактично все, майже все вирішує об'єднана територіальна громада і її рада, а районна рада, районна адміністрація взагалі скоро не буде знати, що там робити. Для цього потрібна адмінреформа, для цього потрібно укрупнювати райони. У нас на сьогоднішній день є 20 районів і ведуться широкі експертні обговорення щодо можливості скорочення кількості районів, шляхом їх укрупнення. Основна така теза і позиція експертів на сьогоднішній день – це те, що має бути саме 5 районів. Це така виважена позиція, тому що є критерії до районного рівня, які передбачені в законопроєкті про засади адмінтерустрою і в інших саме положеннях. Це те, що район має бути не менше, ніж 150 тисяч населення. Якщо саме виходити з цих критеріїв, то саме у нас 6 районів ніяк не виходить. Виходить лише 5 районів. Також є певні такі переговори, перемовини щодо центрів. Тому що немає згоди щодо цього. Запоріжжя, Бердянськ і Мелітополь 100% стануть центрами укрупнених майбутніх районів. Щодо Васильівка чи Енергодар – це таке велике питання. І така боротьба йде щодо того, чи буде це Пологи, чи це буде місто Токмак. Але щодо міста Токмак ми проводили такі широкі і обговорення, і проводили аналіз економічний, логістичний, прораховували території. І, на жаль, якщо саме центром буде місто Токмак, такого укрупненого району, для трьох районів буде дуже значна віддаленість. Тобто в середньому це має бути не більше ніж 70 кілометрів, а там в деяких випадках більше ніж 100 кілометрів. Наприклад, Розівський район є дуже віддаленим. Тому ми, наприклад, пропонували це місто Пологи. Але перемовини ще йдуть, експертні дослідження, експерти сперечаються, тому я не можу говорити на сьогоднішній день про певну остаточну версію. От в планах реформи передбачаються районні адміністрації? Районні адміністрації поки що так. На жаль, у нас на сьогоднішній день немає змін до Конституції. Всі ми пам'ятаємо, що коли стартувала реформа, то гучно обговорювалася і просувалася саме необхідність змін до Конституції, ведення інститутів префектів, так, що будуть не районні адміністрації, а будуть префекти в таких укрупнених районах. Наразі немає такої, знову ж таки, певної остаточної позиції в середовищі експертів, в уряді, але імовірно, що або районні адміністрація, або якщо це будуть не районні адміністрація, а подібна структура, або префект, або щось інше, воно буде. Про які терміни йдеться наразі? Знову ж таки, 2020 рік, але зараз ми бачимо, що парламент провалив законопроект про засади адміністративно-територіального устрою важливий для того, щоб ми могли до 2020 року прийти вже з певними напрацюваннями, результатами, могли втілити цю реформу. Як це буде? Чи буде це в якісь дуже надшвидкі терміни робитися, прийматися відповідні законопроекти? Це поки що як на кавовій гущі гадати, чи зможемо ми це зробити без народних депутатів, без політичної волі, згуртованості в розумінні, що необхідно впроваджувати цю реформу, закінчити її. Ніяк не можна.
На урядовому порталі децентралізація Gov.ua ми знайшли інформацію, що у нас наразі зараз 299 громад і об'єдналися 44. От ми кольоровими такими, ми бачимо кольором відмічені ті громади, які об'єдналися. От 44 громади, це та інформація, яка зазначена на цьому порталі. Вона відповідає дійсності? Чи? Так, відповідає дійсності, тому що громада може запрацювати активно і вже може отримати повноваження, фінансові ресурси лише після проведення перших місцевих виборів. От з цих 44 перші місцеві вибори пройшли в 43 громадах. 44-та – це місто Бердянськ, яке приєднало до себе суміжні дві сільські території. Але фактично у нас на сьогоднішній день громад значно більше. Зараз їх рахують як 55 громад. 4 з цих громад, які ще не враховані, вони очікують саме проведення перших місцевих виборів. Інші, на жаль, зависли через те, що в них в 4 громадах не призначили вибори через позов, через судовий розгляд справи. Це 30 червня мають відбутися вибори. Так, 30 червня. І ще ряд громад, які утворилися нещодавно. Прискорився Мелітопольський район, там і Новинська громада утворилася, і Семенівська. Трошки так прискорився Новомиколаївський район. І ще такі громади, вони також сподіваються на те, що в них можуть бути в цьому році призначені вибори. Але це також таке питання дуже складне. Наші колеги з UA1 вони підготували такий ролик про переваги все ж таки для об'єднаних територіальних громад. Давайте ще раз подивимося і згадаємо їх. Це щодо переваг. Ці 4 громади, де мають відбутися вибори, вони які якісь кошти отримують цього року? Ну, на жаль, вони не включені до державного бюджету на 2019 рік. Точніше, вони виключені з нього, тому що вибори в них мали відбутися ще в минулому році. І саме перейти на прямі міжбюджетні відносини вони зможуть лише з 1 січня 2020 року. Щодо субвенції на розвиток інфраструктури, про яку ми вже з вами говорили, на жаль, вони також в цьому році її не отримують і зможуть її отримати лише з наступного року. Тому вони пройдуть вибори в них і вони будуть організовувати свою роботу, а фінанси вони вже отримують саме з 1 січня 2020 року. А можливо, краще було б тоді не проводити зараз вибори, а провести вже разом з усіма, як це передбачено законом у 2020 році? Ну, так, є в цьому певний сенс. Я не можу казати, що щось правильно або щось неправильне, як треба. Ну, це індивідуальне рішення даних громад, але якщо логічно подивитися на дану ситуацію. На жаль, вони зможуть попрацювати лише всього декілька місяців з цими новими фінансами і не встигнуть показати таку свою гарну роботу. Тобто ми розуміємо, що громади, вони заради чого об'єднуються? Не просто, щоб помучитися, щось там собі трошки поміняти, збільшити територію, а саме для того, щоб отримати фінанси. Дійсно, вони пропрацюють лише декілька місяців і потім знову ж таки вони будуть йти на нові, саме на чергові місцеві вибори. Тому щодо призначення виборів восени, знову ж таки, це питання велике, чи будуть вони чи ні, тому що потрібність цих виборів, результат,
велике питання, чи потрібні вони чи ні. Ну, їм призначили ці вибори згідно розпорядження Кабінету міністрів, так? Ні, їх призначила Центральна виборча комісія. Пам'ятаємо, що в минулому році ці вибори взагалі мали відбутися в минулому році. Ці громади, вони вже мали працювати з 1 січня 2019 року. Але через введення воєнного стану вони, на жаль, не відбулися і вже... Ну, були громади серед них, я не буду говорити які, але вони казали, та ми вже не хочемо ніяких виборів, тому що втрачений час. Але ЦВК призначила вибори, тому що звернення ОДА були там, і вже немає іншого виходу. Я вам дуже дякую, що сьогодні було у нас на ефірі. Суспільне буде стежити надалі за реформою децентралізації, за тим, як відбудуться вибори 30 червня в ОТГ. Будемо прощатися. На все добре.